чемпіонату Нідерландів. Місцева Рода приймає амстердамський Аякс. В бойових кольорах дві команди, ну як ви вже відразу зрозуміли. І скажу, що сьогодні передній лінії, навіть більш того, він грає сьогодні практично за схемою 4-5-1 в Керкраде проти Гранда Аякса. Отже, хавбеки. І тут абсолютно повністю 5 футболістів, скажу, із 6 в атаці. Це давайте з неї розпочнемо. Це досвідчені чи не більш досвідчені. Так що по дві зміни виходить у нас у Роди. М'яч сітці воріт. Аркадіуш Мілік після подачі кутового. Міліка, давайте подивимося. Так, він виграв. Виграв. Тут 3 футболісти, здавалось би, контролювали. Не контролювали, виходить, контролювали кут воротарського майданчика. Мілік на виправ вже після свистка, тобто за офсайду, підволу за офсайду ще не турбувало воротаря. Яспера Сілесена. М'яч в центрі поля. Помилка, груба помилка, причому футболістів Роді, ну от де незіграність одразу читається. І м'яч другий раз літає в сітку воріт Роди. Бездоганна Білья. Дивимося. І ще раз, хто організовує? Це Петерсон. Швер Петерсон віддає прямо на хід Ельгазі. Хід у того, дай Боже. Подивимося, Ельгазі приймає м'яч. Ну він навіть не за рахунок швидкості. Він просто дуже все робить і акуратно, неймовірно, ювелірно просто б'є. В нижній кут воріт. Як не стрибає Ван Лер, м'яч ще стрибає. Бачите, по-зрадницьки, звісно, команди, які не можуть ні в якому разі ототожнюватись з потенціалом атакувальний колектив. Отже, перший удар, давайте, все ж таки відбувся у Роди. Після того, як команда пропустила 2 в свої ворота. Це Ван Гіфт. Ван Гіфт йому дає Петерсон в штрафний майданчик. Не зовсім суд мушно відігруватись, тому що там все закрито. Ван Гіфт. Ван Гіфт на фланг. Класно і швидко. Петерсон. Петерсон. Зараз суперник у нього Ван Рей. Петерсон простріл, м'яч в сітці воріт. І от подивіться, Пупан як забиває рідній команді. Першим ж дотиком. Помилка була в виконанні Петера. А зараз Петерсон виграє фланг. Класний простріл і не встежили в центрі оборони захисники Аякса за вибуховим Пупаном. І рахунок стає 1-2. Грати ще цілих 10 хвилин. В епіцентрі уваги камери. До м'яча добрався, віддав точно на партнера. Атака триває, можна вже бути знову Інджіману. Інджіману гур! Поруч і Буйс тут. Це пара центральних заснів. Подача на ближню штангу. Звінкельс. Від коліни летить м'яч за меж штрафного. Удар. Злі. Дейвсен Граун виручив зараз Сілесена і Аякс від голу. От Звінкельс від коліна Звінкельса м'яч летить на лінію штрафного. Керкрадської Роди. Тримає оборону зараз Аякс. Рода атакує. Ще одна подача, удар Пупана! О, це шанс! Ритм! І от подивіться, такого ще не було в обороні. Тільки я сказав, що до оборони ніяких претензій немає. Як вони забувають Пупана, футболіста, який за... Подача, боротьба, м'яч в сітці, Гомбо! Ви подивіться, він знову забиває, він забиває на 92-й Пупаном в моменті гри, в гральному.